51-річний Михайло розповідає, дізнався про те, що хворий на гепатит С понад 8 років тому. Чоловік каже, 30 років колов собі наркотики. Один шприц на 5 чоловік і всі одним шприцом. Симптомів ніяких не було, все, жив як жив, тут показує швидкий тест, там, що є. Михайло каже, коли дізнався діагноз, грошей на лікування не мав. Тоді вони коштували щось. 15 тисяч – це лікарство, а аналізи коштували до $100. Чоловік розповідає, від гепатиту досі не вилікувався. Печінка, тьфу-тьфу-тьфу. Да, я виглядаю жовтенький, трошки такий апетит, може, поганий, деколи буває тошнить чуть-чуть, але таких симптомів гепатит С не дає. Також через уколи наркотиків на гепатит С захворів тернополянин Ігор. Показувати своє обличчя на камеру чоловік відмовився. Майже в їжі це 100%. Треба вже не їсти жирно, бо жир з'їж, все одразу печінка відчуваєш, болить. Випити алкоголю, ні пиво, нічого не п'єш. Важкість відчуває, слабість відчувається. Печінка дає на весь організм. Такий орган, що відчуваєш все. Рано стати тяжко і... Щось підняти тяжке і важко, і так і мучаємося. Зараз Ігор працює у благодійній організації «100% життя», де консультує наркозалежних. У 2011 році захворів гепатитом С тернополянин Олег Мартинюк. Тоді ж і створив громадську організацію хворих на гепатит. Каже, разом з членами цієї організації вимагали у влади, щоб препарати для лікування гепатиту закупляли за державні кошти. Ми зібралися і сказали, що якщо нам двом-трьом треба лікувати, нам треба продавати хату, ставити шалаш і там жити, але пролікованим. Порівняти з 20 тисячами в 2011 році. І з тим, що зараз можна, я так говорю, середньо, $200-300 за курс лікування. Про державні програми фінансування хворих гепатитом розповіла виконувачка обов'язки завідувачки інфекційним відділенням Тернопільської лікарні швидкої допомоги Світлана Снісаренко. Потреба в препаратах стосовно лікування гепатиту формується для гепатиту С і для гепатиту Б, тобто для хронічних гепатитів. Препарати є в наявності, наскільки я пригадую, дефіциту препаратів не було. Можливо, якийсь тимчасовий може бути, але, в принципі, доступність до лікування є у любого пацієнта, який зацікавлений в своєму здоров'ї і хоче отримати допомогу. Скільки людей в області хворіють гепатитами нині, розповіла епідеміологиня Тетяна Заставна. Порівняно з аналогічним періодом минулого року захворюваність на вірусні гепатити знизилася. У нас за звітний період зареєстровано лише один вірусний гепатит А. За 6 місяців зареєстровано 7 випадків гострого гепатиту Б. Це така сама кількість, як і за аналогічний період минулого року. Гострого гепатиту С зареєстровано 3 випадки. Активніше реєструються випадки хронічних гепатитів і превалює в даному випадку хронічний гепатит С. Його зареєстровано 30 випадків. Тетяна Заставна розповідає, є декілька основних видів гепатиту. Це кишковий гепатит А і Е, це є, який передається через харчові продукти, забруднену воду. І друга група – це парентеральні, які передаються через кров і біологічні рідини. Це гепатит Б, С і Д. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.